Доброго вечора всім, хто дивиться телеканал АТР. Мене звати Юлія Рябчун. Наш інформаційний вечір триває. І в студії в мене дуже почесний гость. Я вітаю Героя України і українського націоналіста, і депутата попередніх скликань Верховної Ради Левко Лук'яненко. Доброго вечора, пане Левко. Добрий вечір вам. Будемо обговорювати одну з, мабуть, це сьогодні топ-тема, інакше і бути не може. 21 листопада, річниця Майдану, і сьогодні у Києві на вулиці Інститутській пройшов ряд офіційних заходів. І зараз там на Майдані також триває акція. Ми пізніше зв'яжемося з нашим кореспондентом, подивимося, що там і як відбувається. Ну а до вас перше запитання таке. Хтось каже, що ці 4 роки, які пройшли з моменту Майдану, це була суцільна перемога. Що все в нас гаразд, наша Україна розвивається і ми тільки здобули щось позитивне. Ну а хтось каже, що це зрада і це було 4 роки розчарування. Скажіть, будь ласка, що для вас були ці 4 роки? Для мене ці 4 роки – це дуже важливий період в історії України, який наповнений величезним змістом. По-перше, що за ці 4 роки українська нація продовжувала пізнавати свою власну історію, бо почалося це від проголошення незалежності, а потім продовжувалося. Коли Україна стала незалежною державою, то вона була демократична, відкрита, і маса людей виїхало за кордон, подивилися в різні країни за кордоном, як вони там живуть. Відкрили двері економічні в Україну, і з різних десятків країн привезли різні товари в Україну. І одяг, і взуття, і харчі, і все інше. І українські громадяни мали можливість познайомитися. Це було знайомство, яке вкрай було необхідне, тому що Україна була перед тим замкнута кордонами радянськими, ізольована від цілого світу. І що робилося у світі, власне, ми не знали, тому що більшовицька пропаганда була тотальна, вона тотально брехала, що є на Заході, і, власне, старалася надіти кожному громадянину України свої рожеві окуляри, через які би ти мав дивитися на цілий світ. Ну от, 90-91 рік проголошення незалежності дали можливість людям порівнювати. Ну а порівняння одного з другим – це є метод пізнання, через який людина приходить до правильного розуміння. Тому це наше життя було із 91-го року от таким от пізнанням світу. Ми побачили, що таке світ, старалися наблизитися до розуміння такого, як і світ. Але ось від Майдану, від 2013-2014 років до теперішнього часу, що це було? 4 роки це що було? Розчарування, натхнення, може якась наснага? Боротьба. Сама революція гідності, вона була вияв активності українських громадян. Коли в Україні став президентом Янукович, агент Москви і, в принципі, антиукраїнська особа, то люди терпіли в якийсь час, а потім вирішили, так би мовити, почати боротися проти цієї влади. Він якийсь час, він обкрадав Україну, значить, організовано і довгий час, як довгий, 3 роки. 3 роки. А потім подивилися українці, що ж робиться, і він зробив невеличку поступку. Він сказав, що от ми йдемо на Захід, там своїх деяких прихильників доволі так притиснув і примусив їх мовчати. А потім Москва викликала його і абсолютно переорієнтувала. Тобто його гасло було, що Україна, от вона наближається до Заходу. Ви маєте на увазі зрив асоціації з Євросоюзом. Давайте зараз нагадаємо нашим телеглядачам, як все відбувалося і з чого все починалося. Це був пост тодішнього журналіста Мустафи Найєма. І давайте подивимося невеличкий сюжет на цю тему.
Да. Мені приємно, що тут є 200-300, може буде більше, тисячі людей, бо ще немає 20-30, з яким я знаю в Фейсбуці, які підтримують мене ці ідеї, і зараз вони отут рядом. Я думаю, це початок боротьби за українську незалежність. Україна повинна бути в Європейському Союзі. Жодна людина, навіть якщо ця людина на найвищій посаді, не має права забрати в 50%, 8% українців, позбавити їх права на євроінтеграцію. Я прийшла сюди півгодини тому. Тут стояло 50 людей. Огляніться, скільки зараз. І це тільки початок. Сьогодні збереться декілька сотень, можливо, тисяча. Завтра збереться 10 тисяч. Післязавтра збереться 100 тисяч, а потім піднімуться мільйони. І це єдиний шанс врятувати цю державу. Розлюченість, обурення, розчарованість. Те ж саме, що, напевно, відчуваємо ми, але ми не маємо права на ці почуття. Ми мусимо зібратися і діяти. Пане Левко, я добре пам'ятаю ці дні, тому що я, як і більшість киян, стояла і виходила на Майдан, і моя сім'я також. Але я хочу вас запитати дещо інше. Давайте пригадаємо Майдан 2005 року і проведемо якісь паралелі з Майданом 2013-2014 років, тобто 2004-2005 роки. Як це тоді відбувалося, як це відбувалося ось зараз? І якби не було того Майдану помаранчевого, чи був би Майдан теперішній, як вважаєте? Ну, прямої логічного його зв'язку між, скажімо, тим, що сталося у 2010-му і попередні, немає, бо була боротьба за президентське крісло, і воно могло б трошки бути по-другому. Ось. Тоді, власне, тоді у 2004-му і 2005 роках. Тоді була боротьба, ну, з одного боку ми мали Януковича, а з другого боку ми мали Ющенка. Значить, тоді велику роль відіграв і Конституційний суд, і, скажімо, активність громадян. От. І перемогла лінія Ющенка, а Янукович, значить, тоді програв. Він програв. Тому що все-таки Ющенка люди більше знали, він більше виступав, і його багато хто підтримував. А той факт, що його тоді отруїли в час цих передвиборчої кампанії, і зіпсовані були обличчя, ну то це не зменшило його авторитет, навпаки, це навіть збільшило його, бо десь хтось ворог, який хотів його вбити, а Ющенко тоді мав позитивний образ, і тому, значить, от мав симпатії людей, і тому всіляко його підтримували. Всіляко. Ну, кінець кінцем він став президентом. Значить, тоді, ну, активність людей була дуже велика. І ця активність, от вона виразилася в тому, що все-таки люди більше підтримували Ющенка, і він став переможцем. Він став президентом. Так, я розумію цю різницю, але ж давайте повернемося до мого запитання. Чи відбувся би Майдан 2013-2014 років, якби не було помаранчевої революції? Ви знаєте, як сказати, ми дивимося, що ніби у нас повторюється через кожні 10 років. Значить, настрої українського населення такі, що можна із тих фактів робити висновок, що українці от 10 років терплять, нагромаджуються зміни, і потім терпець їх кінчається, і вони виступають, починається масовий рух, який вимагає, ну, поновлення життя. От це ми бачимо два рази. 2005 рік і 2010 рік. Ну, от, звичайно, що тут не можна говорити, що обов'язково через там 10 років. Це може бути чуть менше, це може бути чуть більше, але, значить, ми розуміємо, що психологія українців і їхній світогляд, ну от вони терплять, а потім нарешті починають діяти. А ви знаєте, пане Левко, я коли готувалася до нашого сьогоднішнього ефіру, я читала ваші інтерв'ю 2006-2007 років, і там ви казали, що буде ще один Майдан, що це не кінець і буде ще революція. Ну, тобто так і сталося. Пройшло майже 10 років і трошки менше, і революція таки відбулася. Ви знаєте, чому так я говорив тоді?
тому що занадто великі мають відбутися зміни. І ці такі великі зміни, ну, вони не можуть відбутися одним махом або два, ну, треба трошки більше. І тому кожна оце така ніби революція, кожне таке, ну, революція умовно назвемо революцією, бо це не збройне, але кожний той період, він є, знаєте, нагромаджувалися зміни, але недостатні, і народ починає бунтувати. І оце відбулося 2 рази. Ну, то... А тепер, що ви можете сказати, ваші прогнози? Чи відбудеться третій Майдан? Чого нам чекати? Знаєте, нам треба чекати, не чекати, а діяти. Нам треба діяти. Трошки, я не скажу, що вся логіка розвитку подій зовсім змінилася і тепер буде щось абсолютно нове. Але, в принципі, з'явився чинник, який міняє ту нашу попередню логіку. Цей чинник – це наступ Москви. Якби не було наступу Москви, то народ усунув Януковича, вибрав нового президента, і тепер можна було б чекати... І все було б тихо, мирно, і жили б так і далі? Ні, не далі. А так само, як мінялося б, обов'язково має бути зміна. Бо це своєрідна революція, знаєте, ну не без... Пане Левко, а якщо ви заговорили вже про втручання Москви, мабуть, ви чули сьогодні Петро Порошенко, він виступав під час нагороджування на День десантника, і він сказав таку фразу у своєму виступі, що зрив підписання асоціації у 2013 році – це є втручання Кремля, і це такий був опосередкований вплив Кремля. Як ви вважаєте, чи справедлива ця заява? Ця заява справедлива. Тобто ми можемо припустити, що ось так опосередковано була зірвана асоціація втручанням Кремля? Безперечно. Безперечно. Це ж, знаєте, давайте згадаємо події 2013 року. 2013 року. Україна, тобто під керівництвом президента Януковича, Україна йшла до Європи і, знаєте, так би мовити, включалася у європейську співдружність народів. І потім різкий розворот. Цей різкий розворот Януковича, президента України, із заходу на схід, він зумовлений не зміною світогляду Януковича, чи там найближчого його оточення, а просто фактором, який, ми не можемо абсолютно, бо, знаєте, є речі відомі, є речі не зовсім відомі, але в всякому разі прямою залежністю Януковича від Путіна. От що примусило його розвернутися. Тобто був такий зв'язок? Так, це прямий зв'язок. І якби його не було, то відбулося б, власне, і підписання? Так, то відбулося б підписання, і Україна би наблизилася до Європи. Дивіться, сьогодні Петро Порошенко заявив, що він вирушає на саміт Східного партнерства, який відбудеться у Брюсселі, для того, щоб визначити нові проміжні цілі та рубежі європейського шляху України. Давайте послухаємо президента. На саміт Східного партнерства, щоб визначити нові проміжні цілі та рубежі на європейському шляху. Але кінцеву мету ми з вами, дорогі друзі, чітко знаємо. Повноправне членство в найпрестижнішому союзі світу і остаточне повернення України до Європейського дому. Угода про асоціацію з Євросоюзом, дорожня карта реформ наблизить нас до цієї перспективи. Ось ми почули, що сказав Петро Порошенко. Як вважаєте, пане Левко, чи можемо ми говорити зараз, що головна мета Майдану, вона виконана? Тобто угода про асоціацію, вона підписана, вона вступила в дію, і тепер Україна вже на європейському шляху? Ви знаєте, нам до європейського шляху не зовсім близько. І не зовсім близько через те, що президент Порошенко реально проводить, він активно зовнішню політику проводить. Зовнішню політику він проводить дуже активно і, в принципі, позитивна політика. Але сама його позитивна зовнішня політика натикається на перепони, які створює сам же Порошенко. Бо він на вершині олігархічної влади, на вершині злодіїв і шахраїв, які стали реально владою в Україні. Бо у нас корумпована влада від початку до кінця. Від початку до кінця. І він на вершині цієї влади.
Він на вершині цієї влади. У нас немає судової системи, у нас немає незалежної гілки влади, це правоохоронної судової системи. Наш верховний орган влади, парламент, він також в значній мірі корумпований і залежить від олігархів. Тому боротьба із олігархатом, із злодійством стала проблемою життя чи смерті української нації. Але це боротьба за життя української нації, вона передбачає усунення як президента, так і всієї системи, на яку він опирається, яку він очолює. Тобто ви маєте на увазі не усунення самого президента, а усунення олігархічної влади? Системи влади, яку він очолює, системи влади. Пане Левко, зараз мені підказує редактор, ми можемо почути, чого хочуть українці, які зараз зібралися на Майдані Незалежності. Там зараз відбувається акція. З нами на зв'язку кореспондент Вікторія Аблязова. Вікторія, доброго вечора. Розказуй нам, що відбувається на Майдані. Україна, вставай! Україна, вставай! Україна! Нам вдалося дізнатися, єдина вимога людей, які сьогодні прийшли сюди на Майдан, це сказати результати розслідування побиття людей в ніч з 29 на 30 листопада. Це 4 роки тому, коли, власне, розпочинався Майдан. Серед організаторів цього заходу комітет тих, хто був у помаранчевій революції, комітет визволення політв'язнів і третя сила, яка сьогодні теж прийшла на захід, це ОУН. Сьогодні тут вже були буквально 30-40 хвилин назад були сутички, були і провокації. Все-таки учасникам сьогоднішнього заходу тут вдалося поставити 2 палатки, інші ж палатки з'явилися невідомі люди і вихватили і кудись понесли. Ми також було таке, що виходила сюди поліція, вона ставала в колону і блокувала людей, які збиралися біля стели Незалежності, послухати, що ж сьогодні зі сцени будуть казати. Тому ми і надалі будемо залишатися тут. Якщо щось буде нове, будемо повідомляти вам. Студія. Дякую тобі, Вікторія. Ось як ми бачимо, на Майдані зібралося вже достатньо людей і майже вдалося їм поставити 2 намети. Як вважаєте, пане Левко, це може призвести до чогось більшого? Я думаю, що ми маємо докази великої розумності української нації. Що ви маєте на увазі? Я маю на увазі ось що. Наша влада є зараз ненормальна. Вона є корумпована, олігархічна, і вона служить не українській нації, а сама собі. Вона не має совісті, вона не має міри, вона знущається над народом, вона життєвий рівень народу опускає нижче і нижче. Тобто ця влада достойна того, щоб її вигнати негайно, і то мітлою. Але народ розуміє, що зараз продовжувати революцію таку, як була 4 роки назад, не можна, бо у нас на кордоні є Московія. І Московія веде війну проти України. І якщо тут учинити нову революцію, то можливо дати нагоду Московії двинути всіми силами. І тоді можна втратити взагалі державність. Тому проблема, Україна перебуває між Москвою, це одна сторона, друга сторона – українська влада корумпована і злодійська. Народ має побороти злодійську корумповану владу і замінити її чесними людьми. Але усунути просто ось так гостро революцією ту корумповану владу, значить на якийсь період ослабити владу загалом. І оце ослаблення влади на якийсь період загалом, воно ж може дати Москві нагоду двинути більші сили в Україну і взагалі, знаєте, пересунути ту межу, яка зараз є, тобто загарбати, по суті, Україну.
Цього не можна допустити. Так, згодна з вами. Також в нас невтішна економічна статистика. Ось за статистикою МВФ, інфляція за ці останні 4 роки після 2013-го сумарно склала 87%. Різко в нас подорожчали усі товари першої необхідності, і продукти, і комуналка, і транспорт. І ось як приклад, якщо у 2013 році пшеничний хліб коштував 4 гривні 78 копійок, то в 2017-му ця ціна вже становить 12 гривень і 35 копійок. Як ви вважаєте, це наслідки чого? Того, що в Україні йде війна, чи це корумпованість влади, чи це незбалансована економічна політика у нас у державі проводиться? У чому причина? Це результат злодійства, яке у нас є. І це злодійство у нас полягає в тому, що в нас є олігархат. Це система влади, тіньова система влади, яка от керує, знаєте, і вона, так би мовити, морально розклала наші всі органи влади. Отим злодіям, крупним злодіям підпорядкована і судова система, і міліція, і поліція, і все, і власне, сама Верховна Рада в значній мірі також корумпована. Це стан абсолютно ненормальний. І та влада, яка є, Верховна Рада, виконавчі органи влади, вони не виконують, вони нечесно виконують свої обов'язки, а вони весь час знущаються над народом і підвищують ціни на різні товари і так далі. Життя становиться все гірше і гірше. Вони пішли недавно на простий обман. Вони збільшили заробітну плату. Але це була проста операція, вони збільшили зарплату, а це привело до інфляції, і батон хліба просто став дорожчий. От і все перекинули, розумієте, на той же самий хліб, на товарі першої необхідності, перекинули, зробили більшу ціну і таким чином покривають те саме. Тобто, от ця така політика, вона є явно антиукраїнська політика, вона антинародна політика. А народ, це спекуляція на тому, що народ розуміє, що не можна зараз починяти повстання проти такої влади, бо на Сході є Москва. І зараз учинити повстання проти своєї влади, це значить допомогти Путіну просунути свої війська на всю Україну, або там до Дніпра, чи що. Тому народ це розуміє, що в таких обставинах при наявності на кордоні Московії не можна починати революцію в Україні. Тому є різні творчі ідеї, як усунути цю владу. Розкажіть, будь ласка. А ці творчі ідеї які? От створили, під впливом дорадників із-за кордону і свої, а от створення, знаєте, тих різних судів. Ось. Оті суди, вони мають перевірити, значить, заможність наших депутатів. Вибачте, ви маєте на увазі антикорупційні органи, які в нас працюють? Так. Оті антикорупційні органи. Ну і примусили, я скажу не інакше, як примусили Верховну Раду, зробити звітність кожного депутата і там великих чиновників, їх тисячі, так сказати, примусили написати, які в них справжні є прибутки. Тобто, розкритися. І народ побачив, що депутати Верховної Ради, ось, вони нагромадили величезні кошти. А як ви думаєте, чи вплине ось ця прозорість на результати майбутніх виборів, які будуть в Україні? Має обов'язково вплинути. Тобто люди мають зробити висновки? Безперечно. Я розумію слабкість нашого населення, бо значна частина населення старшого віку, вони раби ще, вони ще не прозріли від комуністичної деспотії, і вони слухняні є, ідуть і голосують, за кого треба, що там олігархи підказують, і вони голосують. Але цей сегмент української нації, він зменшується, тому що старші люди, які були виховані комуністичною системою, вони ж кожного року відмирають, кожного року народжується річник нових, молодих людей, і так далі. Тобто, скажімо, біологічний процес покращує склад українського населення. Покращує, але це швидко не відбувається. Пане Левко, в нас є невеличка заготовка. Наші кореспонденти поспілкувалися з українцями щодо подій на Майдані і їх наслідків. Давайте послухаємо, чи українцям подобається те, що ми маємо наразі у нашій державі. Дивимося на екран. Давайте подивимося.
Безумовно, мені здається, що глобальних якихось змін їх немає і їх не помітно, але люди об'єдналися, видно, що є національний дух, видно, що люди прагнуть до якоїсь національної ідеї. Але якщо брати до якихось економічних або політичних змін, то їх безумовно немає. Є певні зміни, але мені здається, що у людей багато розчарування за того, що влада не спроможна проявити політичну волю. Основні гасла Майдану, вони не були виконані. Це і боротьба з корупцією, це і боротьба із можновладцями, тими, які себе осоромили при тій владі, а зараз так і залишились на своєму місці. Приближаемся ближе к Европе, насколько я понимаю. Вот. Но опять-таки с нюансами. Вроде как и безвизовые открыли. Вот. А вот по поводу машин на евро номерах сейчас как-то притесняют понемногу, тоже непонятно. Вот. А так что, никаких изменений в лучшую сторону я не вижу, честно говоря. Работы нету, безработица, денег у людей нету, зарплаты стоят на месте, коммуналка растет. Якщо говорити про сучасну владу, є мінуси, є плюси, але якщо подивитися, сучасний президент візуально щось робить. Є багато нюансів, про які всі ми знаємо, але мені здається, покращення є, скажімо так. Ось ми почули думку українців стосовно наслідків Майдану. А я хочу нагадати телефон нашій студії 073 419 41 58. Якщо у вас є запитання до пана Левка, дзвоніть, будь ласка, і будемо спілкуватися у прямому ефірі. Я попрошу вас теж додати свою думку до того, що ми почули щойно. Найбільша біда в тому, що та влада, яка прийшла після Революції Гідності, вона дуже тісно пов'язана із олігархатом, який у нас утворився за попередні десятиліття. Дуже тісно зв'язана. І тому, коли перемогла ніби революція, то учасників антиукраїнського заколоту не покарали. Ведуться слідство, 2 роки, 3 роки ведеться слідство. Так це ж не слідство, це просто маскировка якась. Бо я розумію, що якісь проблеми є складні, але людей убивали, зброю кидали там у річку, її ж знаходили. Тобто таке розслідування, воно більше похоже на спробу заховати і замаскирувати те все, що робилося. І в якійсь мірі легалізувати тих, хто воював проти Майдану і проти революції, народної революції тої. От така справа. Тобто нація перейшла у 2013-му, кінець, і 2014 рік. Це важлива така межа, рубіж у розвитку України. То вона мала би означати покращення становища в Україні. Усунути одних від влади і привести інших до влади. У нас потім сталося у Верховній Раді, що склад Верховної Ради змінений на більше як 50%. Це багато, тому що раніше... Склад оновився, але ж чи стала робота Верховної Ради більш ефективною, на вашу думку? У тому то й справа, що заміна відбулася така, що прийшли ніби нові люди, але вони недосвідчені. У нас же ж 2 влади. Одна влада – це конституційна, легальна, відкрита, а друга влада – це олігархат. Пане Левко, в нас є дзвінок у студію, хтось до нас додзвонився. Доброго вечора. Давайте. Зірвався, на жаль, дзвінок. Що ж, я нагадаю номер нашого телефону, ви можете його бачити на своїх екранах. Дзвоніть, будь ласка, 073 419 41 58. Ставте запитання до пана Левко Лук'яненко. Дивіться, стосовно розслідування розстрілів на Майдані і взагалі. Начальник департаменту спецрозслідувань ГПУ Сергій Горбатюк, як ми всі чули вже, наразі зробив гучну заяву. Він сказав, що розслідування злочинів за 4 роки, на жаль, так і не стало темою державного пріоритету. Тобто, за його словами, немає в Україні політичної волі, щоб довести ці справи до кінця. Так.
Немає А що мається на увазі? Яка політична воля? Тобто, що повинно бути там? Прямий наказ президента? Чи що мається на увазі? Ну, правоохоронні органи мають обов'язок дослідити всякі злочини. А вони цього не роблять, бо їх стримує влада сама влада. Значить, є влада, олігархат, він настільки спаяний, з'єднаний з владою, що він не дозволяє владі провести по-справжньому слідство, розслідування і покарати тих, хто, власне, вчинив злочини. У нас все замаскировано, минають роки, а те, що тоді створилося, залишається таємницею. Абсолютно неправильно. Але неправильність же витікає не із того, що хтось щось не розуміє, а із того, що, власне, ця влада не хоче розслідування глибокого і покарання, бо тоді слідство привело б десь до знайомих, до близьких і так далі. А це ми ж маємо реально оформлений олігархат в Україні, який є тою другою владою. У нас одна влада – це конституційна, яку народ обрав, склад Верховної Ради, там місцевих органів влади і так далі. Обрали президента, маємо цю легальну владу. А в нас є друга влада – це олігархи, які володіють величезними Згодна з вами. Вибачте перерву, ще раз до нас хтось додзвонився. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Назвіть себе, будь ласка. Доброго вечора. Добрий вечір. Ми вас слухаємо, відійдіть трошки від телевізора, будь ласка. Добре, я зрозумів. Я вибачаюсь, я трошки погано розмовляю українською, але її дуже люблю. І я дуже поважаю пана Левко. Я хотів би запитати, а яким ви бачите парламент наступному і кого президента? І хто буде грати ключову роль в цьому? Моє, извините, пожалуйста. Ваша думка. Дякую. Моя думка, що нашій країні наразі необхідний якийсь такий демократичний диктат. Ваша думка. Я не все А в чому ваше але питання, власне, полягає? В чому ваше питання? Моя думка в тому, я от хочу запитати у пана Левка, яким він бачить парламент наступному, найближчі вибори будуть проходити. Добре, дякую, ми вас почули. Яка буде правляча, хто буде правити, парламент чи президент? Добре, дякую, ми вас почули. Пане Левко, як ви вважаєте? У нас є парламентсько-президентська форма правління. За такої форми правління президент – це є така особа, яка відповідає за зовнішню політику. А парламент є основний орган влади, і він визначає порядки в Україні. Парламент створює уряд, і цей уряд є тою владою, яка щодень керує Україною. Ось. В дійсності сталося так, що президент набув більшої ваги і реально перетворилася наша парламентсько-президентська республіка в президентсько-парламентську республіку перетворилося. Це завдяки ініціативі і завзятості Порошенка самого. Він зумів підкорити собі і уряд, тобто виконавчу владу, і разом із тим, значить, і практично всю судову систему. Таке концентрація влади, вона не веде до добра, тому що, власне, залишається корумпована система і в системі правоохоронних органів, і кругом. Реально ми живемо в умовах тотального злодійства. Пане Левко, але ж давайте відповімо нашому глядачу. То хто, на вашу думку, стане наступним президентом, майбутнім президентом України? І як оновиться склад Верховної Ради після майбутніх виборів? Люди, громадяни наші повинні пам'ятати
ту електронну звітність, яку дав кожний депутат Верховної Ради України. Так звані є декларації. Декларації, да, оті декларації. Це ж просто на сміх, знаєте, коли людина ніде не працювала, а в неї величезні кошти там і в доларах, і в гривнях, і іншому, всьому. Тобто це фактично злочинство, його треба досліджувати, яким способом депутат Верховної Ради, ну от придбав такі величезні кошти. Чому? Яким способом? Та ми знаємо як. Але для того необхідно незалежні правоохоронні органи, які б дослідили цю справу і довели до покарання. І чи можна за нього знову голосувати на майбутніх виборах? От, власне, що громадяни мають уважно вивчати склад теперішньої Верховної Ради для того, щоб не повторити помилку, не обрати їх знову до Верховної Пане Левко, Ради. в нас є ще один телефонний дзвінок. Давайте поспілкуємося з нашим глядачем. Доброго вечора. Як вас звати? Алло, доброго вечора. Назвіть себе, будь ласка. Ніна Герасимівна. Я дуже зворушена сьогоднішнім інтерв'ю з Левком Лук'яненком. Дякую, нам приємно це чути. У вас якесь є запитання? Я його і хочу подякувати на всю Україну про те, що він не побоявся сьогодні підняти і розказати те, що на душі у людей. От справа наша в тому... Ми вам дякуємо за телефонний дзвінок. Влучне таке зауваження. Я радий, що ви зауважили мою таку правдиву відкритість. Але біда в тому, що у нас є значна частина населення, яка настільки забамбулена колишньою комуністичною системою, що вони бояться, вони от ідуть на вибори і вибирають тих, хто над ними стоїть, начальників, вони не самостійні люди. І тому вони, оці старші люди, виборці, вони вибирають до Верховної Ради людей таких, які їм подобаються, але то в дійсності не патріоти України, а колишні комуністи, колишні злодії і так далі. І в результаті оці люди, такі несвідомі, вони наповнюють Верховну Раду значною кількістю злодіїв. І ті злодії в Верховній Раді використовують своє службове становище не для того, щоб робити добро для української нації, а для самих себе. І цим найкращим доказом того, що я кажу, є оті персональні свідчення, оця звітність, яку примусили їх зробити. І кожен громадянин України побачив звітність тих 450 депутатів, що вони заробили, яким способом вони дістали такі величезні кошти. Отже ж, із цього всього народ має зробити висновок, що в наступних виборах треба обрати молодших людей, які не пов'язані, які не мають страху перед комунізмом колишнім, не мають страху перед, знаєте, якимсь там старими авторитетами, а хочуть служити чесно Україні, які спроможні будуть за ту зарплату, яка є в депутатів, і жити, а не старатися перетворитися в крупних капіталістів. Тобто, пане Левко, ви закликаєте наших глядачів і взагалі всіх українців робити свідомий вибір на майбутніх виборах і голосувати, вже пам'ятаючи усі там плюси і мінуси, і те, що зробив депутат, і те, що він обіцяв. Так, то обов'язково запишіть собі прізвища всіх сучасних депутатів. Не всіх, там чоловік 40-50 є порядні, чесні люди, вони мають великий досвід, і їх треба обрати знову до Верховної Ради. Але подивіться оці самі звітності їхні електронні і запишіть собі у список. Це буде список величезний, бо 450 депутатів, приблизно 400 треба буде не допустити до майбутньої Верховної Ради. Запишіть і до наступних виборів не забудьте їх викреслити, якщо вони попадуться в список. Згодна з вами. Я вам дуже дякую, що прийшли до нас в студію. На жаль, наш час вже добігає кінця, вже майже не залишилося в нас часу. Я хочу нагадати, в студії АТР був герой України, український націоналіст, як він сам себе назвав, і депутат попередніх скликань Левко Лук'яненко. Я вам дуже дякую, що прийшли. І не перемикайте, далі буде цікавіше.